Волонтери та всі небайдужі не припиняють допомагати нашим захисникам. Із Києва на фронт вирушила чергова колона вантажівок із напоями. Благодійники спільно з футбольним клубом «Динамо Київ» уже не вперше передають українським бійцям фруктові соки. Зараз йдеться про майже півмільйона пляшок. Ці вантажі підсумовують перший мільйон з задекларованих 1,5 мільйона банок соку. Ще близько 400 до 500 тисяч банок цього соку, вони сьогодні знаходяться на контейнерах, які пливуть і відправлені нашими партнерами, пливуть до Європи морем, океаном. Ця робота досить масштабна, вона займає як по території, так і по значимості дуже значні об'єми. І все це координується, фінансується і організовується єдиним центром фондом «Братів Суркість». Ця продукція піде військовим частинам Дніпропетровської, Харківської областей, де йде безпосередньо військами ведеться військова робота на лінії фронту, на нулі, як ми сьогодні кажемо. І також відправляємо для Збройних сил у всьому спектрі цього слова. Це і підрозділи Міністерства оборони, і Головного управління розвідки, і так далі, і так далі, і так далі. Загалом українським воїнам меценати від спорту передадуть 1,5 мільйона пляшок із вітамінізованими напоями. Хочу виразити велику вдячність за цю допомогу військовослужбовцям Збройних сил для більш якісної боротьби з ворогом та визволенням нашої неньки рідної України. Слава Україні! Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну меценати від спорту передали нашим захисникам уже понад 1000 тонн гуманітарної допомоги. Обіцяють допомагати фронту і надалі.